Погода, як ніколи, сприяє економії на опаленні. В першу чергу, прикрутити газові вентилі і отримати менші платіжки – найпростіше власникам індивідуального опалення. Однак тепловики нагадали і про можливість регулювати подачу енергоносія і до багатоповерхівок з центральним опаленням. На сьогодні вже 97% споживачів «Львівтеплоенерго» обладнані будинковими лічильниками з можливістю регулювання. ТЕЦ відповідним чином подає тепло до будинку, а вже мешканці вирішують, яким чином його подавати. Тому я закликаю мешканців і звертаюся до мешканців, щоб мешканці були ініціативними, щоб в будинку була ініціативна людина, яка би відповідала за подачу та чи не подачу тепла, щоб була консолідована думка мешканців. Тепловики наполегливо радять при підвищенні температури вище 8 градусів засувку перед будинковим лічильником у підвалі можна перекривати повністю. При похолоданні знову відкривати. Там же ж, де нема лічильників, застосовується нижчий коефіцієнт. Простими словами, у платіжках від «Львівтеплоенерго» суми і так будуть менші. Якщо по відсотках, то може бути 30%, може бути 40%. Якщо ми маємо квартиру 50 квадратних метрів, тариф 32 гривні, грубо кажучи, і 1500 гривень. Так? Якщо ми маємо квартиру 50 квадратних метрів і тариф 22 гривні, то є 1100 гривень. Тобто виходить, що 400 гривень є економія. До прикладу, за листопад, який був трохи холодніший за грудень, з урахуванням понижуючого коефіцієнту, тариф склав 22 гривні 79 копійок. При цьому встановлений тариф за метр квадратний у Львові в опалювальний сезон трохи більше 32 гривень за квадратний метр.